Трафік підпільних пасажирських перевезень із території Ордло до Харківської та Дніпропетровської областей і в зворотньому напрямку заблокувала Служба безпеки України. Маршрут пролягав через територію Російської Федерації. За оперативною інформацією, частина грошей від нелегального бізнесу надходила до бюджету незаконних збройних формувань. Налагодив такі перевезення мешканець Макіївки. Возив людей двома власними мікроавтобусами. На місяць припадало по 5 рейсових поїздок. Транспортні засоби правоохоронці викрили у пункті пропуску Гоптівка. Одного із зловмисників уже затримали і повідомили про підозру у злочині. У межах кримінального провадження розпочатимо слідчими СБУ за статтею 258 прим. 3 участь у діяльності терористичної групи чи терористичної організації Кримінального кодексу України, триває досудове розслідування для встановлення всіх обставин правопорушення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до протиправної діяльності.